сьогодні нам розповідали, як користуватися велосипедами, як потрібно себе вести на дорогах. Це нас закликало до того, щоб ми більше користувалися велосипедом та більше часу приділяли своєму здоров'ю. Наприклад, рух на перехресті я постійно намагалася їх уникати просто. А зараз я вже буду впевненіша в своїх діях. Дуже дякую тим людям, які не забули про нас і приїхали в таке наше містечко і розповіли нам про велосипеди.